З'являється в ефірі на найтепліше полюс планети, а також пряма трансляція на Фейсбуці Радіо Західний Полюс також відбувається. Доброго ранку, пане. Доброго ранку, вітаю всіх. Вітаємо і вас. Перше, хотіла вас запитати, от вівторок, по-моєму, була та у вас інспекція. По місту хотілося б розпочати питання. Де були і що цього разу інспектували, які райони, мікрорайони, які проблеми виявили і що відбувається в місті, на вашу думку? Миру Івана Павла ІІ, Каскад, Позитрон, тобто ці мікрорайони ми об'їхали. Зараз основна увага – це підготовка до зими. Також навчальний рік розпочався і, відповідно, дуже важливо, щоб коли працювали в звичному режимі, традиційно дивимося до укриттів, який стан з укриттями. Тому були 25-й школі, 10-й школі дивилися. Особливість 25-й школі досить великий підвал є, який є упорядкований, а в 10-й школі перший поверх використовується як укриття, тому що там, на жаль, підвальних приміщень не передбачено. Тому дивилися за цими речами. Також дивилися, як йдуть розкопки і підготовка теплокомуненерго до зимового періоду часу, тому що традиційно вересень, початок жовтня – це є підготовка і використання гідравлічного тиску для того, щоб виявити пориви, які можуть статися в зимовий період часу. Тому підготовка в цьому районі досить непогано йде. Хотілося б ще краще, щоб в інших мікрорайонах, особливо в районі, де обслуговується СТЕК, але маємо сьогодні розуміти, що цей район відключається від централізованого опалення. В нас приблизно залишиться на цю зиму близько 50 будинків, які ми ще обслуговуємо СТЕКом. І завдання за наступний рік, щоб всі 50 будинків відключилися від СТЕКу. Нагадаю, у нас було близько 200 будинків, які обслуговувалися СТЕКом. Станом на сьогодні близько 150 будинків. Деякі будинки ще зараз відключаються, але 150 будинків відключено від котельні на індустріальні. Лишається 50 і деякі заклади. По деяких закладах ми робимо роботи. На Гвардійській будуємо котельню. Зараз буде обслуговувати наш дитячий садочок і декілька будинків, які не хочуть переходити на індивідуальне опалення. Ну, таким чином ми десь пробуємо далі продовжувати цю велику реформу, яка говорить про те, що ми маємо бути незалежні від котельні на вулиці Індустріальній. Ще дуже трішки нам залишилося для того, щоб ми десь перейшли на інші альтернативні види джерел опалення, окрім того, що надає котельня на Індустріальній. Тому ось така ситуація. Щодо інших питань, дійсно дивилися якісь інші речі, тобто прибирання сміття, десь благоустрій, десь ситуація на зупинках. Є певні питання, люди зверталися на вулиці Васюка, є підхід досить поганий до зупинки, потребує облаштування для людей, частинку благоустрою. Дивилися на розкопку на вулиці Миколайчука. Ну, тобто, багато таких речей, які точково треба теж зробити, щоб цей район був порядковий. Якщо ми заговорили вже про тепло, зима наближається і вже середина вересня, вже навіть більше половини вересня минула. Погода сприяє тому, щоб дійсно якось налагодити роботу, але поки відключень немає світла, проте ми готуємося до того, що вони можливі. Як місто готується до цього і як буде з теплопостачанням централізованим, де люди поки що не перейшли на індивідуальне опалення, тому що є певні причини. І чи будуть вони з теплом? Маємо генератори десь, системи електропередач, тобто ті, що не будуть відключатися, тобто до критичної інфраструктури. Тому ситуація буде більш-менш контрольована. Єдине, що, зрозуміло, при довготривалому відключенні світла, якщо це буде 8-12 годин, то можуть бути перебої, тому що генератори теж не мають певну
певний ресурс, який вони можуть працювати без перебійно. Та якщо це там до 6 годин, це нормально. Якщо вже більше 6 годин працює генератор, час від часу потрібна технічна перерва, особливо для великих генераторів. Тому ця ситуація може бути, але я думаю, що все буде гаразд і місто буде здебільшого з теплом. Найбільша мені проблема це буде в районі індустріальної, тобто там найбільша кількість поганих мереж, де можуть бути достатньо великі проблеми з входженням в опалювальний сезон. Тому я передбачаю, що найбільше буде скарг саме цього мікрорайону. Ну, погода поки що дозволяє виправити ці помилки. Є питання у нас уже перше під прямою трансляцією. Скажіть, будь ласка, коли планується чергова сесія міської ради, чи, можливо, буде скликання позачергової? Ну, поки що не планується. То потреби в цьому немає. Позачергової? Позачергової. Ну, і чергова. Зараз якихось таких нагальних питань немає, тому десь ближчий час не буде точно. Вчора відзначили день усиновлення. Ви зустрічалися з родинами, які усиновили дітей, опікунами і піклувальниками, а також прийомними батьками і батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу. Як відбувалася ця зустріч? Дуже важливо подякувати тим людям, які в цей період часу усиновлюють дітей, бо дітей-сиріт стало набагато більше, зважаючи на військові дії. На жаль, є такі явища, як збільшення кількості дітей, які позбавлені батьківського піклування з різних причин. Та все-таки соціальні негаразди і багато чого іншого. Тому дуже важливо, що знаходяться люди або рідні, які стають опікунами, або, скажімо так, чужі люди, які усиновлюють дітей, та або створюють прийомні сім'ї, або будинок сімейного типу. Та. Тому дуже важливо було відзначити новостворені родини, які взяли на себе відповідальність і всиновили дітей. Тому мали можливість їх нагородити, подякувати. Ну і хочу сказати, хто має бажання стати усиновлювачем, опікуном чи прийомну сім'ю, звертати службу у справах дітей. У нас досить хороші фахівці. Для того треба пройти певний ряд таких співбесід, а також навчання. Це не просто стати усиновлювачем, тобто розглядаються різні моменти, в тому числі матеріальний стан, в тому числі психологічний, психологічні певні речі, тому досить ми прискіпливо ставимося до таких речей, тому що це є життя дітей, і той, хто бере на себе повноваження усиновлювати дитинку чи там прийомну сім'ю створювати, він повинен розуміти, що це дуже і дуже серйозно. І сьогодні у нас прискіпливий такий відбір, а також потім контроль за такими родинами, які усиновили дітей. Тому зараз побільшало також родин військовослужбовців, які з різних причин там не можуть мати дітей, і також усиновлюють дітей, це також помітно. І загалом за цей рік збільшилась кількість родин, які ухвалили рішення про те, що вони хочуть або усиновити, або створити прийомну сім'ю. Відразу хочу сказати, в чому є різниця опікун, усиновлення, прийомна сім'я, будинок дитячого типу в різному вигляді відповідальності. Та якщо це опікун – це, як правило, людина з родини. Та? Це може бути бабця, це може бути там, повнолітній брат. Повнолітній брат, mm-hmm. Тобто, або сестра. Або сестра, тому це більше рідні. Та? Якщо усиновлення – це чужі люди, але вони повністю усиновлюють, і, тобто дитина стає їхньою дитиною членом mm-hmm. родини з повними правами, та майновими і багато чого іншого. Прийомна сім'я – це коли сім'я бере на виховання до 18 років. Без майнових прав, тобто і держава за це компенсує певні кошти. Тобто, тому прийомна сім'я – це така найлегша форма, піклування про дитину. Тобто до 18 років родина
має обов'язок утримувати, піклуватись про дитину. І будинок сімейного типу – це коли таких дітей в родині більше 5, тобто, перепрошую, більше 3. Тобто дітей, тоді можна в будинок сімейного типу. Ну, як правило, це 5, 8, 10 дітей в такому будинку сімейного типу. Тобто це фактично прийомна сім'я, тільки у вигляді ну, такої більшої... Велика прийомна сім'я, багатодітна велика прийомна сім'я. Тому, бачите, держава передбачила певні форми для того, щоб дітки максимально були в родині, в сім'ї. Тому що ну, найкраще все-таки виховання – це коли в родині, в сім'ї, а не в школі-інтернаті. Чи якомусь притулку. Тому ось така річ. Тому якщо ви серйозно надумали, є служба у справах дітей, будь ласка, звертайтеся. В місті також відкрили освітній простір для дітей у міській дитячій екологічній станції. Що це за простір, які заняття там проводять і дітки якого віку можуть бути? Ну, насамперед хочу сказати, що наша екологічна станція знаходиться на вулиці Линкавського. В нас досить така розвита мережа позашкільних закладів. І ми всіх їх зберегли, незважаючи на те, що тенденція по всіх містах і про скорочення цих закладів, закриття цих закладів місто, навпаки, за останні роки навіть повідкривало нові заклади. Що для нас дуже важливо? Важливо, щоб діти позашкільний час і в літній період час займалися різними гуртками, гуртковою роботою. Один з напрямків – це екологічний напрямок, тобто це вирощування рослин, догляд за тваринами, тобто все те, що пов'язано з екологією. У нас хороша площа екологічної станції на вулиці Линкавського, і один з проєктів нам досить бракувало площ навчальних для дітей, та десь були би сучасні там аудиторії, інші речі, де можна дітям дещо показати відео, продукти, багато чого іншого. Тому ми звернулися до Карітасу нашої Івано-Франківська знайти партнера і зробити ремонт. Відповідно, погодився Карітас Люксембург, це така країна у Європі є, одна з найбагатших у Європі, яка профінансувала саме ремонт і закупівлю обладнання саме для екологічної станції. Ми ще зараз подали великий грант по екологічній станції. Там є унікальні теплиці, які ще збережені з польської доби, з польського часу. І ми хочемо їх реставрувати так, як воно має бути. І вже німці теж погодили на певній території поставити сонячні батареї для екологічної станції. Тому зараз екологічна станція досить таки отримала поштовх розвитку для того, щоб діти могли справді отримати екологічну освіту. Якісно, фахово, на хороших парниках, хорошому обладнанні, хорошими аудиторіями, тому що екологічна освіта, вона надзвичайно важлива, вона розвивається по всьому світі. Ну і Франківською, ще раз підкреслюю, зголошуйтеся, на вулиці Линкавського є хороша екологічна станція. Хотіла уточнити, екологічна станція реставрована і буде діяти, і реставрація теплиць буде відбуватися виключно за донорські кошти? Чи... Це виключно за донорські кошти, тобто всі зараз заходи, які проводяться по капітальному такому ремонту, здійснюються за не кошти громади, а за залучені кошти. Дуже багато організацій, ну як Карітас, наприклад, та Карітас Люксембургу, ну вони в статуті прописано, що вони не можуть давати на військові потреби кошти, та. Але, наприклад, на підтримку дітей, соціальні кошти. Тому ми стараємося те, що є з бюджету, більше підтримати військових, а те, що є можливість залучити кошти з міжнародних організацій, які не можуть фінансувати на закупівлю дронів, на підтримку армії, це залучити саме для дітей. Тому що дуже багато проблем є сьогодні. Програм, які стосуються саме підтримки там, дітей, внутрішньо переміщених осіб, проєктів, які пов'язані з освітнім простором. От один з таких проєктів нам підтримала через Карітас Івано-Франківська, принагідно дякую цьому Володимиру Чернію, який залучив ці кошти, через Карітас Люксембург, які стали донором цього проєкту. І не тільки цього проєкту, а й інших проєктів. Наприклад, Карітас нам допоміг залучити кошти німецького Карітаса на
ремонт дитячого садочка після обстрілу на вулиці Береговій. Тобто частина коштів прийшла звідти, тобто ми його не залучали з міського бюджету, а саме на дитячий садочок ці кошти прийшли від Карітасу. Тому ми в пошуках різних коштів, різних грантових проєктів для того, щоб максимально наші діти все-таки відчували турботу. Є ще питання у нас від дописувачів і слухачів Західного полюсу у Фейсбуці. Ви казали, що не проти парку ветеранів поруч з міським озером з боку Чубейбугу. Скажіть, що готові зробити ви для цього, для його створення? Будемо спілкуватися. Це ж такий процес не одного дня. Ми всі знаємо, наскільки це питання з бородою саме цієї ділянки, 4 гектара, які були свого часу ще в 2006 році, та далеко до моєї каденції було передано в оренду. Потім були суди-пересуди, боротьба. 3 гектари сьогодні є в оренді підприємства «Гаразд України», 1 гектар є у власності територіальної громади. Тоді відбувся поділ, це був такий компроміс. Будемо працювати, будемо спілкуватися. Я ще раз підкреслюю, я і за парк ветеранів, і за реабілітаційний центр. Тому що сьогодні як зелених зон потрібно в місті Івано-Франківську, так і реабілітаційних центрів. Чим більше, тим краще. Не можу не запитати. Мовні інспектори, як триває процес? Є 74 вже бажаючі. Ну, це станом на вчора на ранок. Ми до кінця цього тижня очікуємо ще заявок. Тобто, я думаю, що їх буде не менше сотні таких наших бажаючих. Потім буде такий короткий відбір, навчання. І люди будуть працювати як громадські інспектори, волонтери. Щодо мовного, паралельно хочу відразу сказати, що з 1 жовтня у нас стартують чергові етапи курсів української мови, як онлайн, так і офлайн режимі, тому користуючись, долучайтеся, і вже громадські наші волонтери, наші інспектори зможуть популяризувати ці курси, роздавати відповідні матеріали про те, що, будь ласка, приходіть, навчайтеся української мови на курсах. Є час, будь ласка, приходіть офлайн. Немає часу, можна під'єднуватися онлайн, вчитися онлайн. Тому це достатньо такий потужний буде інструмент, такий першочерговий, який ми хочемо розповсюдити інформацію. І друге, що дуже важливо, це все-таки моніторинг і дотримання законодавства у сфері публічного обслуговування. Тому тут також буде особлива увага для наших мовних інспекторів. Хто хоче стати мовним інспектором, будь ласка, заповнюйте анкету. Є посилання на моєму телеграм-каналі, на соціальних мережах, тому, будь ласка, є така можливість, ставайте мовним інспектором. Після того, як ви розповіли про мовних інспекторів, збурилася така хвиля обговорення, люди питають, які будуть повноваження цих мовних інспекторів і чи будуть вони штрафувати людей? Повноваження в межах законодавства. Вони не мають права штрафувати, тому що нас не передбачено. Наприклад, в Естонії мовні інспектори мали повноваження держави, були захищені законом, і в багатьох країнах такі мовні інспектори працюють на підставі законодавства. На жаль, у нас законодавства немає, це правда, але є закон про українську мову, який підписаний президентом, який діє. І згідно цього закону, в принципі, будь-який волонтер, будь-який громадянин може звертати увагу на порушення мовного законодавства. Тобто там є передбачені певні сфери, і кожен наш інспектор, громадський волонтер, інспектор буде знати, по якій статті є порушенням законодавства, і куди йому звертатися, якщо таке порушення є, і якщо людина, скажімо, на зауваження не реагує. Тому для того є навчання, для того, щоб максимально дати можливість поштовху людям переходити на українську мову. Ви маєте на увазі сферу обслуговування, тобто працівників сфери обслуговування. Якщо будуть люди, клієнти, так би мовити, тобто звичайні люди, які ходять містом або сидять десь в кав'ярні. Це звертати увагу, давати роздатковий матеріал, максимально привертати до цього увагу. Я думаю, що якщо це
буде в межах... Це просто буде роз'яснювальна робота. Буде роз'яснювальна робота в межах такого доброго спілкування. Я думаю, що це теж дасть великий світло. Про військових тепер поговоримо. Місто допомагає військовим цього тижня. Були відправлені... Тижня найбільше 72-га бригада. Угу. Ми передали 50 і 50, тобто 100 FPV-дронів. Зараз ще чергову партію. Чому саме туди? Тому що це Покровський напрямок. І зараз Покровськ, Вугледар, тобто, от, грубо кажучи, це той напрямок, де зараз, на жаль, наш ворог наступає, має успіхи і треба постійно допомоги. І дрони заміняють голод, снарядний голод. Тобто, тому дуже важливо, що ми туди зараз акцент даємо на той напрямок. Тому цей тиждень в основному... Скажімо, акцент на передачу дронів. Також передали на Харківський напрямок 50 FPV-дронів, туди на північ під Вовчанськ. Там, хоча, скажімо, немає такого великого просування ворога, але наші хлопці досить багато зараз працюють і навіть відбивають територію. Тому дуже важливо також цей напрямок підтримувати. А загалом... Ще одну річ добру, яку вже доїхало до хлопців, це лазня, тобто баня для наших військових, для 109-го батальйону. Вона вже доїхала до 10-ї гірсько-штурмової бригади. Користуючись нагодою, вітаю бригаду з річницею створення, яку відзначати кінець вересня, початок жовтня. Тому наша гірсько-штурмова бригада, яка показує сьогодні... величезні результати по стримуванню ворога. І я дякую хлопцям, і ми постійно підтримуємо, бо 10-та гірсько-штурмова бригада, дуже багато хлопців з Франківська, з Франківської області саме служить у цій бригаді. Ну, і інші напрямки, тобто ми постійно стараємося, але цей тиждень більше такий акцент все-таки на Покровському напрямку, на Вугледарі, тобто там, де є потреба. Ну, сьогодні достатньо великої кількості дронів. І на завершення хотіла запитати, попросити вас нагадати усім, що діють програми для військовослужбовців, які ці програми і де про них можна дізнатися. Це є 13 програм, вони є у центрах надання адміністративних послуг, а також в телеграм-каналі, підпишіться телеграм-канал захисникам. Ну, є чітко розписано, які є програми і що фінансується. Насправді... Який пакет документів можна? Який пакет документів? Насправді, ми вже профінансували по цих програмах більше, як майже 300 мільйонів гривень цього року. Ну, і далі фінансуємо ці програми, тому що це є важливо, це є підтримка наших військових. І Франківськ – одне з небагатьох міст, яке має таку кількість програм підтримки наших захисників і родин наших захисників. Дякую, що завітали. Нагадаю, це була рубрика «Мер в четвер». Наступного четверга нові запитання і нові відповіді. Залишайтеся на найкріпішому. Побажання всім слухачам. Всім гарного дня, спокійного нам дня і підтримки наших захисників.